Якщо можна, давайте детальніше розберемо ці два аспекти. Почнемо з українського аспекту. Ви кажете, що дуже важливо є кількість і якість тих, хто зараз є у Збройних силах України. Але ми водночас почули від Арахамії доволі такі складні цифри про те, що Україна щодня на фронті втрачає до 1000 бійців, з них 200-500 – це загиблі, решта – травмовані. Перед тим президент України Володимир Зеленський говорив про цифру орієнтовно 100 у день, але загиблих. Як ви можете от останні цифри, які справді шокували усіх українців від Арахамії, прокоментувати? Наскільки вони близькі до реальності можуть бути? Ну, скажімо так, зрозуміло, що це повноцінна, тотальна механізована війна. І в такій війні порядок жертв, він значно на порядки більший, ніж в тій війні, яку, умовно кажучи, Україна вела з зими 15-го року до цього часу. І безумовно, що не буде так, що це війна, умовно кажучи, в одну калитку. Будуть і є жертви величезні із української сторони. Я б утримався від конкретних цифр. Я можу там по ділянках фронту, я знаю по там нашій ділянці фронту умовні цифри і можу так підрахувати приблизно по всій території, але я б утримався, тому що я не розумію, навіщо це казати. Ну, це може лише, як на мене, деморалізувати людей і немає іншого практичного сенсу. Знову таки, питання от в чому. Дивіться, наш ресурс, от ми кажемо, Росія знімає там 600 одиниць гармат з консервації, а Україні передають за цей час 100. Ну, по-перше, так лінійно міряти б не можна було, тому що все-таки нам передають гармати абсолютно іншого класу і стану, ніж те, що Росія знімає з консервації. Але от в чому проблема. Гармат буде у Росії більше. Майже до самого кінця війни гармат у Росії буде більше. І танків у Росії буде більше. І у Росії буде більше людей. Це значить виключно одне, що ми повинні, якщо ми хочемо виграти цю війну, то ми повинні бути ефективнішими, ніж російські солдати. Ну це ж проста формула. Щоб бути ефективнішими, треба мати а. краще озброєння і б. професійніше його використовувати. Як на рівні індивідуальної підготовки бійця, так і на рівні командування. Поки що ми насправді, тому що армія 8 років воювала, вона мала значно більший досвід, ніж росіяни, тому поки що ми були ефективніші, трохи вищі. Але якщо не приділити серйозної уваги до ну, і цьому треба було приділяти увагу, в тому числі, до початку війни, тому що ТРО треба було створювати за роки до цього. А якщо не приділити достатньої уваги по підвищенню ефективності тих людей, яких зараз будуть відправляти на фронт, то росіяни можуть собі дозволити там величезні втрати. Ми ж таких втрат собі дозволити не можемо, тому що ну, наша велика, але велика в європейському плані нація, вона це 40 мільйонів людей. Це ніяк не 140 мільйонів людей, як у росіян. Відповідно, ефективність бійця, вона повинна ставитися там, от, попереду навіть отримання цього озброєння. Тому що, окей, ми отримали гармату, але якщо до неї немає прекрасну гармату, значно кращу, ніж у росіян, але якщо до неї немає розрахунку, який може використати її коефіцієнт корисної дії на 100%, то вона нічим не краща, ніж там М777, тоді нічим не краща, ніж російська гаубиця там 100Б, умовно кажучи. І все. Тому люди повинні стояти, ми весь час говоримо гармати, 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 дуже важливо. Але люди повинні стояти на першому місці. Ми повинні тут приділяти цьому величезну увагу. І знову таки, от постійних там проханнях України або вимогах України по відношенню до зброї, ми також повинні і маємо можливість вимагати, щоб просити, щоб нас навчали в західних країнах, хоча б в Західній Європі, хоча б в Східній Європі, в країнах НАТО.
Там, ну, фактично в кожній бригаді є там учбові частини при кожній бригаді. І ми б могли відправляти зараз десятки тисяч бійців для того, щоб вони проходили підготовку. Поверталися підготованими, поверталися якраз тими, які можуть використовувати ефективно натівське озброєння. І, власне кажучи, от тоді б ми постійно підвищували свою ефективність. І в результаті ми б могли перегравати росіян не кількістю, а саме кажучи, і не героїзмом, якого тут предостатньо, безумовно, але саме кажучи, перегравати їх в класі. Те, про що ви говорите, пан Андрію, так, це дуже важливо, тому що справді от важливий аспект, що треба звертати увагу на людей, бо там на сході дійсно, ну, гинуть найкращі, так, і те, що ми бачимо, повідомлення, і кожен раз серце від цього стискається. Але якщо все-таки міркувати, от чому зараз почали з'являтися частіше від влади ці заяви про цифри і жертв, в тому числі, коли Арахамія казав про тисячу, то це, здається, і ті, хто гинуть, і ті, хто поранені, тобто всі, хто страждає в цей момент. Не може бути так, що, ну, ці цифри справді людей лякають, і виглядає так, що цими цифрами, ну, ніби захоплених територій, і ця межа буде називатися тотальна мобілізація. Тобто, коли Росії прийдеться ставити перед собою питання або вихід з України, або тотальна мобілізація, тобто призов в армію там мільйонів осіб, ми повинні розуміти, що, ну, як сказати, не тільки ж військовими факторами взагалі визначається межа. От всі, наприклад, давлять на економічний фактор, він дуже важливий, на санкції. Він можливий, він безумовно зіграє свою роль в остаточному програші в Росії, в який я вірю абсолютно. Але, ну, наприклад, Росія ж це країна з величезними внутрішніми конфліктами. Росія – це країна не просто багатонаціональна. Росія – це країна, з одного боку, відверто шовіністична, з іншого боку, де, скажімо так, деякі суб'єкти їхньої федерації за національною ознакою рівніші за інші. І, наприклад, я вам скажу наступне, що я глибоко переконаний, що якщо буде працювати Головне управління розвідки, якщо буде працювати в цьому напрямку Служба безпеки України, я не кажу, що вони не працюють. Я переконаний, дещо знають, що працюють насправді. Якщо Росія буде нести величезні втрати, то питання національних, як вони кажуть, національних окраїн, питання Північного Кавказу, питання Сибіру, питання мусульман Росії, воно стане надзвичайно сильним. І якщо в Росії почнеться буча, то будь-якій країні з внутрішньою смутою або громадянською війною точно стає не до завойовницьких війн. Тому наносити втрати – це от, ну, от така тактика. Тобто вважається, що оборона – це сильна позиція, там, а наступальна позиція – це слабка позиція. Так Клаузевіц їх ще свій час визначав. Так от, будучи в тотальній отакій от спротиві і обороні, ми можемо довести росіян до того, що отримаємо в Росії внутрішню смуту, розлам по класовому, там, наприклад, по класовій відзнаці або по національній ознаці і так далі. І це і буде внутрішньою межею Росії. Якщо говорити про виключно військову складову, то я думаю, що для них дуже, ми бачимо, як росіяни принципово не хочуть проводити мобілізацію. Я думаю, що вони розуміють, що це межа. Межа внутрішнього невдоволення населення, межа справжнього падіння економіки, ну і так далі, і тому подібне.